Телефонний тероризм. Росіяни вербують українських дітей, аби вони повідомляли про мінування шкіл, держустанов і лікарень. Про це заявив омбудсмен Дмитро Лубінець. Окупанти тиснуть на неповнолітніх. Як обирають потенційних жертв і чим маніпулюють, Ірина Кондрачук з'ясувала. Привіт, як справи? Є пропозиція. Треба зробити кілька дзвінків анонімно, жодного криміналу. Тим паче тобі нічого не буде. Спершу у них вкрали безтурботне дитинство, безпеку, в когось українську школу, а когось змушують її мінувати через анонімні дзвінки. Російські спецслужби вербують українських дітей. Ми умисно не покажемо їхніх облич, але скільки насправді таких? Чим окупанти тиснуть на неповнолітніх і як вберегти своїх? До них спершу набиваються у друзів, подобають, коментують дописи, стукаються в приватні повідомлення, а там вже під'юджують на легкі гроші. І змушують їх повідомляти про мінування українських шкіл. Це набуло зараз системного явища, масово, причому територія всієї України. Російські спецслужби завербували неповнолітніх Житомирщини, Черкас, Дніпра, Вінниці, Львова. І це тільки ті, кого вирахувала СБУ. У повідомленнях понад 2000 фейкових мінувань держустанов, навчальних закладів, лікарень з початку року. Тривають розслідування за статтею 259 Кримінального кодексу України. Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Покарання до 8 років позбавлення волі. Якщо зловмиснику не виповнилося 16 років, то за вчинений злочин відповідатимуть його батьки або особи, що їх заміняють. Служба безпеки України. Аби уникнути таких наслідків, Служба безпеки рекомендує батькам з'ясувати, якими онлайн-сервісами користуються діти. Найчастіше українських підлітків вербують через заборонену соцмережу ВКонтакті, підконтрольні телеграм-канали та ігрові платформи. Росіяни вдаються і до шантажу. Дуже важливо вчити дітей, щоб вони аналізували і перепитували у батьків, могли звернутися про допомогу, про пораду. На необхідних факультативах для школярів і студентів наполягатиме офіс омбудсмена. Там готують відповідний лист до освітян. Ірина Кондрачук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.